Всім привіт, з вами канал КОП по-українському, радий вас вітати. Ну все, добралися до точки. Коротше, сьогодні температура мінус 13 за бортом, як кажуть. Будемо робити закриття, походимо до обіду, пошукаємо. Всі цікаві знахідки покажемо обов'язково. Так, і ось банда в зборі. Серый! О, мы тут! Банда в сборе. Так. Будем закрывать сезон. Ну, Олежка! Хай, какая гумова. Упал смешник, упался сигнал. Сигнал был не глубокий, поверхневый. Перша, яка вийшла, ось вона, сама перша була, з самого верху. Вже от ми маємо, більше десятка їх тут, різні, з гвоздями і всім, чим хочеш. І сигнал продовжується. Коротше, копає серій далі. Коротше, їбашим вовсю, блядь. О, намацали, ниряємо. Ой, опа, на в рот, кожен м'яч. Ну, а що ти хотів? Таке наше життя пошуківців. Ну, у нас велика зимова підкова. Разом шипами випала. Шип тут є. Тут шипи. Файно, файно. Шукаємо далі. Щупай, щупай. Ну, певно, що вже все. Але ще детектором зараз позбираю. Детектором пройдуся. Чи більше не буде сигналів. Коротше, серий далі копає, вже 26 було. І далі лізе. І далі лізе, і лізе, лізе, і лізе. Треба їхати такою бандою великою, як і так, і такою. Ні-ні, не лишай, забирай все, загрібай. Мамо я, все, таку я свій одну візьму. Ні, таку я візьму. Ось тут перший я. Там ще дві маленькі є. Одна. Ні, ти дивися на цю. Ваня, зібай далі. Витягує, по дві, по три, скільки влізе. Йоперний, чотири цього разу викинув. Хто не каціна? Дивися, а то не страшно. Диви, каціненька. Сергій, а ти там руку пхаєш, ти рухи пальчиками. Я думаю, що вона так добре дає, блядь. Диви, щоб тебе зараз туди не затягнулося. Ні, тут реально десь було, значить, як якась кузня. Було, так. Так, туди кинули 27, зараз ще будемо враховувати. А тут вже десь так само. Та то вже більше. Вон менше, вон ще менше назад. Де? Ні, тут було менше. Коротше, морозений дід хабар радує поки що підковами. Щастя, у мене щастя. Ти приїжджав теж я. Мацайте! Що, є ще? Знаєте, мати далі. 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. То на цій купці, так? На цій купці 28. 27. 27, то 55. Запікаєш потім. Тут все треба рити. А там піздець, я не знаю, там жопа. Я зараз називаю руку простою. Та ні, ти ж. Ти що мені зараз пін просто... Та считай, ти залегався від мене. Та як я тільки що той знайшов? Вон ви, засунь. Коротше, викопуємо всі, тоді вімкнуся. Так, поки що все. 56 походу. Ось тут вони лежали. Такі барикади порозривані. Ось Сярій вже рахує. Рахуй, потім скажеш скільки.
10, 11, 12, 13. Та рахуй далі, потім будеш відповідати. 14, 15, 16, кажи, 17, 18, 19, 20, 21. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Пацани, шукайте ще одну, має бути 60. Коротше, клади бувають різні. Ну, мені сигнал попався, блядь, підковик. Має бути одна, на 15 кон. І так, щоб ви не казали, що ми якісь свині, ось, де була яма. Дай дрібним чорним. Та велика. І ось яму закопали. Шукаємо далі. І так, Олег недалеко від того місця знайшов колечко. І колечко, походу. Чекай. Не видно, що там яма. Не видно, ну але не... я не думаю, що по ПСВ та як підкови. Думаю, старіше. Ну прикольне. Жалко трошки погнути. Так, то погнути це таке. Воно рівняється. Ну. Файне, файне. Ну? Тільки не видно той. Емблеми. Хіба його витерти, то можна. Ну. Два серця. Серця? Да. Так. Два сердечка. Чки. О. Офігеть. Да. Офігеть. Прикольно. Ну, таке колечко собі. Ну. Два сердечка. Тримай, вітаєм. Ну. Прикольно. Коротше, сьогодні хоч мінус 13 було, сонечко вийшло. Вже є підкови, кладуха підков. Ось такий лісок. Сніжок скригоче, скрипить під ногами, а ми шукаємо. Так, знахідки тут є. Це вже радує. Було б прикольно, якби пси познаходили щось цікаве, хороше. Або хоч таку кладуху з підков. Ну, було б супер, звичайно. Але маємо те, що маємо. У мене є сигнальчик, я його викупав, бачив вже що. Ходимо зараз по позиціях по війні, шукаємо, ну, зараз покажу, я, звичайно, закопую назад. І так, ось ямка, і ось, не знаю, буде видно вам, бачите, патронтаж. Ось такий патронтаж, в колодці, закопую назад, не беру. Тому що всяке буває, поліція теж любить наглянути. Особливо, якщо знаєш, що ти копаєш. Лишаємо тут, нехай догниває. Ідемо далі. Ідемо, шукаємо. Вон пацани ходять, там вже інші розпалюють вогонь, готуємось до обіду. Закопав я назад там ті патрони. І зараз ходжу, там всяке попадає, десь гільза вилізе, десь якийсь кусок металу. І зараз є хороший сигнальчик, ну чітко б'є і глибоко видно. 88-89, зараз вам покажу його на приборі, і тоді буду розкопувати. Тому що дехто може думати, що це підстава. Я позначив місце, щоб не загубити на снігу, і зараз покажу, розкопаємо, подивимося, що ну... Всяке може бути. Може бути банка металева, може бути алюмінієва банка. Але я сумніваюся, що алюмінієва банка щось тут робить. Значить, щось цікаве, напевне. Ось, бачите, позначив біля дерева. Сподіваюся, не буде в корені. Бачите? Дивіться зараз. 87-89. Ну що ж, розкопаю, що там є, обов'язково покажу. Не перемикаємось, дивимось. Розкопав я ямку. Ось тут вже десь зверху, дивіться.
Бачите, почав перестрибувати. Ну, але якийсь невеличкий сигнальчик. Якщо пін витримає, то зараз піном його знайду онлайн. Ось він є. Я його вже бачу. Ось. Навіть кусок. Кусок латуні. Точніше міді, бачите, здається, кусок гранати, поясок гранати. Ну, нічого. Цікава знахідка також. Це свідчить, що тут були бойові дії. І то конкретні такі. Шукаємо далі. Але плюс, Віталік, що довго, звісно, в ньому горить, але дуже... Все, частково відкопалися, починаємо закриття сезону. Ну, мінімальний столик. Ну, мінімальний. Мінімальний. І переходимо до основної артилерії. Ну то не компот, щоб не думали, то вино. Суньтеся. Що шикарно. Ну, шашлик готується, сірий дрова носить. Каже, жару мало. Хочу тепла, хочу тепла. Ля-ля-ля-ля. Я такий простою довше, блядь. Недаремно кажуть, вуджене м'ясо довго стоїть. Коптимся, щоб довго жити. Ну? Будемся. Називається «Станьте, дяді, станьте в путь». Коротше, закриття закриттям, пішли хлопці покопати, і ось така сапа випала. Хто знає, підкажіть, що за абориген? Ми не знаємо такого, вон, ось братій, Роман вернувся. Він знайшов його знахідки, і вон ще пацани ходять, пікають, вертаються, кричать, ура, ми гільзи назбирали. Монети? Ану, показуй монети. Не вірю, показуй свого кащея 45-ї монети. Іване, то би для порівняння кинути хоча б щось, ти от, біля тої сапи, що ти побачив, яке воно по розміру. Большое. Зажигалку, Рома, кинь зажигалку. О! Монети, гудзик, йо-йо-йо. Ну, і купимо того. Чекай, дай я тако. О! Не знаю, тут дві вроді. От тепер тако для порівняння. О, для порівняння сапа. О, знаєш, як то сапа? Гулівера. Сапа Гулівера, коротше. Може, хто знає, щось підкаже, для чого така велика штукенція була? Ні, ну прикол, що ми так не робили, ось час такої, типу, тим підсилювати. Тож, типу... Та то радянський походу. Та я сумніваюся, що радянський. Або Австрія. Австрія, скоріше. 25, 20, 30 сантиметрів ширина. 30 сантиметрів ширина. Може, у копчері в Україні рубали. Може бути. В них були саперки. То був кат, відрубували голову. Може і так. Ваня, ще зіме. Ще що? Не знаю, що. Що з дірками буде. Тут? А може ж... Чекай. Коротше, от тако. Ми закриття робимо. Ось тепер же дам. Хто закривається, а хто копає. Так і живем. Так, все, коп закінчено, зліт закінчено. Ну як зліт? Закриття сезону 2021. Зараз ще пару слів від наших камрадів дорогих.
І тоді. Хорошого вам дня, хорошого нового року, веселих свят. Дорогі камради, а тепер пару слів про ваше камрадське життя. Андрюха, починаємо з тебе. Камрадське життя наше бомбове. Супер. Головне, гарно зібрати компанію, гарно відпочити. Якщо хтось хоче на тому нажитися, ну то зря. Саме головне відпочинок. І хороша компанія. От зніми хорошу компанію у нас. У нас зібралась класна компанія, взагалі шикарніша компанія. Бомба. Саме головне відпочинок. Відпочинок. Серий, пару слів від тебе. Після Андрюхи виступу більше Саме головний відпочинок. І тут ще дід на таку спочонну, скажімо, компанію нам кладуху дав. Таку на фарт. Ох, таку щиру. Підков. Олежик. 21 рік закрили, надіємося, 22-й буде ліпший. 22-го ми будемо купали одні ауреуси. На Лопіткові. 21-й рік буде поганий, але 22-й, надіємося, буде краще. Ну, а ми стоїмо яким. Віддихаємо. Всім гарного відпочинку.